час підбиваємо підсумки інформаційної доби. У студії Тетяна Яременко. Коротко про основне. Гануся вперше за багато днів посміхнулася, згадує віршики, що вчила у садочку. У 4-річної дівчинки рідкісний вид лейкозу. Таку хворобу діагностували вперше за 15 років. І попереду виснажлива боротьба. У Херсоні колективи кількох стомат-поліклінік, пологових будинків та жіночих консультацій отримали письмові вказівки від міського управління охорони здоров'я про закриття до 2017 року. Персонал ініціював відеозвернення до чиновників. Нове грузинське кіно. В Україні стартував 12-й фестиваль. Херсонці втретє мають змогу оцінити шедеври відомих кінорежисерів з Грузії. Цього року на суд глядачів у кіноконцертній залі «Ювілейний» представили стрічку «Мандарини». Далі про це та інше детальніше. Коли хворіють діти, батьківське серце стискає біль. Але коли приходить справжня біда і у найріднішої маленької людини виявляють страшний діагноз, у мами вже немає сліз. Тільки єдина мета – врятувати будь-якою ціною. Ганусі лише 4 рочки. Ще кілька тижнів тому вона бігала та стрибала, а сьогодні бореться за надію на майбутнє. У дівчинки рідкісний вид лейкозу. Таку хворобу діагностували вперше за 15 років. І сьогодні родині маленької Ані дуже потрібна підтримка і допомога. У нас одразу були язвочки, у нас кровоточив носик. Вот. Ну, усиллями, как бы, всіх врачів усиллями. Вот. У нас все-таки позаживали ранки. Вот. Сняли вже з носика пов'язку, ми почали рисувати. Вперше за багато днів Гануся посміхається, дивлячись улюблений мультик, та нарешті почала їсти. Дуже хочеться побігати, але ніжки ще не тримають. До того ж, день і ніч дівчинка прикута до крапельниці. Інакше не можна. Не так давно лікарі з великими зусиллями повернули її до свідомості. А я з пальчика беру, то на стул? Так. Да. А ти дивиш? Ти сняла? Ні, я плачу. Усе почалося раптово. Страшний діагноз маленької Ані рідних приголомшив зовсім нещодавно. І звикнути до цього вони ніяк не можуть. Проте мама змушує себе бути спокійною. Адже у лікарняних стінах кожна усмішка дорого коштує. Гануся задоволенням малює, любить, коли її читають казки та радіє новій ляльці. Вона ще не забула віршики, котрі вчила в садочку, та свою останню роль, котру грала в дитячій виставі. Ким ти була на онкогенетиці? Белкой. Это на последнем утреннике, да, мы были, вот у нас был утренник с 19 числа, у нас был утренник, и мы там были белками. Гануся боїться голок та болючих процедур, а ще боїться спати сама. Вона та її мама Таня мріють, що одного разу знову все буде як раніше. А поки що на столі дитячі малюнки, котрі прислали друзі з садочку, та іконки від тих, хто щиро молиться за те, аби маленька дівчинка усе витримала та змогла жити далі. Хоча хвороба Ані дійсно важка та рідкісна, і батьки, і лікарі вірять у краще. Поки що зрозуміло тільки одне – попереду важка боротьба за життя. Мы пытаемся созвониться с больницами, вот Израиль, Германия, лечат ли там такие болезни. Как бы в Киеве нам предлагают химиотерапию, вот, и в дальнейшем нам может понадобиться трансплантация костного мозга. У найближчі місяці на Ганусю чекає не одна хіміотерапія. Доведеться обрізати гарне волосся, але вона усе витримає, тому що дуже хоче вирости і, можливо, стати модельєром. Вірогідність, що хіміотерапія допоможе, приблизно 20%. Їй був виставлений діагноз острий мегакаріобластний лейкоз. Тобто це один із видів лейкоза, який дуже рідкий у дітей і який, в принципі, по прогнозу, звичайно, ну, вважається одним із найтяжких і одним із найнеблагоприятних. Хоча при ліченні цього лейкозу спочатку використовується хіміотерапія. Якщо хімія не допоможе, доведеться шукати донора для трансплантації кісткового мозку. Таку операцію можна виконати лише за кордоном. Зараз тривають консультації з німецькими лікарями. Але попередня вартість процедури, що може врятувати життя дівчинки, стартує від 100 тисяч євро. Непідйомний тягар для звичайної української родини. А каких-то прогнозах по трансплантации и вообще о прогнозах по дальнейшему, да, развитию болезни мы сможем сказать только тогда, когда мы проведем блоки химиотерапии. Вот мы их закончим, мы ребенка обследуем. Если, не дай Боже, у нее в анализах будут показатели о том, что болезнь не ушла,
мы тогда будем разговаривать о трансплантации. Сейчас она получает химиотерапию. Рахунки для збору коштів, щоб врятувати життя Ані, поки що не відкриті. Триває збір документів, але ми будемо слідкувати за станом здоров'я дівчинки. Сьогодні родини хворих дітей підтримують волонтери, часті гості гематологічного відділення. Будь-яка допомога, підтримка, увага, молитва дуже потрібні. Можливо, саме завдяки нашій небайдужості Ганусине фото з'явиться на стенді серед усміхнених дитячих облич, тих, кому вдалося повернутися до мами живим. Олена Протопопова, Володимир Чепіного, телеканал «Скіфі». Реорганізація чи ліквідація – це питання нещодавно нависло ще над кількома херсонськими комунальними закладами. Працюючи медколективи, стомат-поліклінік, пологових будинків та жіночих консультацій, на початку листопада отримали письмові вказівки від міського управління охорони здоров'я про закриття відділень до 2017 року. Обурений персонал ініціював відеозвернення до можновладців, аби ті почули, побачили і віднайшли причини не відбирати у фахівців роботу, а у пацієнтів, особливо пільгових категорій, доступне лікування. Як на пороховій діжці. Так свій стан описують лікарі, робота чиїх закладів враз виявилась непотрібною державі. Причому жодних причин чи роз'яснень, що очікує близько 200 херсонських медпрацівників, ніхто не озвучив. Одно из этого приказа было ясно сказано, что до 31 декабря мы все должны написать заявление по собственному желанию об увольнении. И списки пофамильно всего медперсонала передано в бюро занятости. Это вызвало большой вопрос. Вслед за этим приказом пришел второй приказ, где было сказано задовольнити працевлаштуванням вывольненных працівників. Дальше опять никакого объяснения нет. Поэтому мы пригласили вас, чтобы еще раз, еще через наш Херсонский канал обратиться к нашим чиновникам и спросить их еще раз, не является ли это теми жерновами, которые раздавили уже имеющиеся у нас фабрики, заводы, комбинаты, детские сады, транспортный парк. Не раздавит ли это также сейчас эти поликлиники, и не выбросят ли сейчас нас на улице, как выбросили сотни людей до этого? Зачем же рушить налаженные десятилетиями связи, создавать хаос, неразбериху, а в головах сотрудников сеять страх, неуверенность в завтрашнем дне и недоверие к власти? Коллектив сплоченный, как семья, как одна семья. То есть мы будем бороться, у нас хватит сил отстаивать свои права. Будем стучаться в каждую дверь. То есть мы не каждый по одному, а всем коллективом будем бороться за свои права, за право на труд. Этот приказ, который поступил из городского управления здравоохранения, он поступил с нарушением закона. То есть приказ должен был быть согласован за 3 месяца с профсоюзным комитетом больницы. Этого не произошло. Затем, при зачтении приказа об увольнении, как в приказе написано, закрыты поликлинику, значит, каждый из сотрудников, который должен быть сокращен, или его закрывают, или увольняют, значит, он должен быть ознакомлен со штатным расписанием, где он будет работать после закрытия этого лечебного учреждения. Этого тоже не произошло. Значит, будет просто подаваться иск в суд и в судебном порядке, согласно существующих законов, этот приказ будет, ну, я думаю, опротестовываться в суде. Ну, а суд уже будет действовать согласно закону. Потому что закон был нарушен, и в дальнейшем он тоже нарушается. То есть то же руководство городского управления здравоохранения в интернете говорит, что с людьми они говорили, разговаривали, люди все знают. В то же самое время мы просто в глаза не видели этого руководителя. Попри напруження і невизначеність, стоматологи свою щоденну роботу не переривають, адже розуміють, їх головне завдання – лікувати. А у коридорі, як завжди, черга. Та не лише зубний біль сьогодні турбує пацієнтів стомат-поліклініки, а й доля медзакладу. Його закриття херсонці сприймають як тиск на пільговиків. Я пенсіонерка, у мене син інвалід. І оба боліємо. На эту несчастную пенсию мы не знаем, как жить, не то что. И вот ищем спонсора, чтобы нам помогли. А если мы пойдем до частников, что мы будем платить?
Где мы возьмем деньги? Я инвалид детства, да? Я тут нахожусь на бюджете. Помощи не отказывают. Вот сейчас протезируют. Я, допустим, рядом живу, я могу подойти. А если, допустим, закроется, это ей, как я, что, в могилу идти? Пусть одумается наверху и подумает, что как пенсионер за 1200 может платить коммунальные услуги, ходить к частному врачу, платить бешеные деньги. И как дальше жить? Все хуже и хуже. Как ни странно, но каждая власть, мне не дадут собрать люди, нам делает всегда подарки. И почему-то вот к Новому году. От имени всех пациентов нашей, во всех отношениях финансово приемлемой для нас поликлиники, я обращаюсь к людям, которые служат нашему городу. Извиняюсь, не могу говорить, потому что мне делают зубы. Я надеюсь, я успею сделать и вообще в дальнейшем буду делать. К людям, которые служат нашему городу и, соответственно, нам, мы просим вас поступить правильно и примите разумные решения, дайте возможность работать нашим медикам и оставьте в покое нашу поликлинику. Закриття державних закладів спровокує розквіт монополії тепер ще й у медичній галузі, переконані городяни. Зрозуміло, ціни на послуги приватників зростуть ще більше, а от на якість такі реформи позитивно не вплинуть. Марина Молода, Володимир Муравицький, телеканал «Скіфія». Українські патріоти пішли на війну з агресором, щоб ми жили у вільній та незалежній країні. Одним з героїв, який віддав своє життя за незалежність рідної землі, став Андрій Браух. 23-річний юнак був єдиною опорою своєї матері. До АТО пішов, щоб не пустити війну у рідний дім. Веселий, відкритий, щирий, з міцним характером і великим добрим серцем. Завжди усміхнений хлопець з рудим волоссям. Він був дуже добрий чоловік. Завжди життєрадісний, завжди общительний. Ребята завжди тягнулися до нього, тому що ну, така положительна енергія від нього завжди ісходила. Якщо щось потрібно було допомогти, ніколи не відказував, завжди приходив на допомогу. Дуже сильний, завжди впевнений в собі. Таким Андрій був ще в дитинстві. У нього змалечку проявився характер захисника. Він ніколи не давав образити слабших, постійно їх захищав. Хлопчик був допитливий та компанійський. Мама згадує перший ювілей Андрія – 5 років. Андрій лікує машинок йому, дуже багато машинок. Тишина така, все, ребенок не успокоївся, поки він не розібрав останню. Причому до запчастей. Причем у него последнее колесо еще с вот этой вот рессоры никак не хотело сползать. Он где-то полчаса над ним бился, но разобрал все. Потом с чувством выполненного долга, все, я пошел спать. Я говорю, умничка, говорю, а чем ты завтра играться будешь? На второй день он пытался их собрать. 2009 рік. Андрій приходить до матері та каже їй новину, що вступив до Херсонського політехнічного коледжу. Сам, без усілякої допомоги. Обрав спеціальність, подав документи, склав екзамени та вступив. 4 роки студентського життя промайнули радісно та безтурботно. В коледжі у Андрія з'явилися нові друзі, захоплення та мрії. Вчителі згадують юнака як студента з власною точкою зору, яку він ніколи не боявся висловлювати. Веселий, завжди дисциплінований, але при цьому вихований та порядний. Чоловік, який вміє добиватися того, що він хоче. Скоріше всього, це було якось так. Тому що він вроді ставил себя более, как бы, может, и выше всех, но это позволяло ему добиться поставленных целей. У 2011 році Андрій закінчив технікум, а у травні 2012-го отримав повістку до армії. Першою частиною, куди він потрапив, стала Чорнобаївка. Там він вперше надяг військову форму, прийняв присягу та взяв у руки автомат. До нового колективу та умов життя Андрій пристосувався швидко. Знайшов нових друзів, завоював прихильність командирів. Рівно рік хлопець прослужив у військовій частині. І в травні 2013 року отримав дембель та повернувся додому. В березні 2014 року Андрій потрапив під хвилю мобілізації. Його відправили до Антонівської військової частини. Всі, хто служив з ним, згадують хлопця як сильного та безстрашного солдата. Він швидко вчився, нічого не боявся, з усіма знаходив спільну мову. Опять очень много друзей, с кем ты дружишь, мам, со всеми. Я так понимаю, тоже очень быстро влился в коллектив,
нашел сразу со всеми взаимопонимание, с командирами в том числе, и со служивцами. Никаких вопросов не было вообще. 28 грудня, напередодні Нового року, Андрій став збиратися до зони АТО. Незважаючи на мамині вмовляння залишитись, хлопець прийняв чоловіче рішення їхати. Він дружав, говорю, ну 28 декабря, говорю, останься. Три дня, говорю. Давай, говорю, я позвоню командирам, никакого... Ви сидите в Чаплинке, говорю, никакой тревоги нет. Останься на Новий год. Мама, все, я сказав. Хоча всієї правди Андрій матері не казав, боявся, що материнське серце не витримає. Розповів, що лише перевозить техніку, в нього все тихо та спокійно. Єдиною, хто знав усю правду, стала двоюрідна сестра. У нас з ним були довірительні відносини завжди, в принципі. Я його дуже просила, о тому, щоб він, може, не все мені розказував, але хоча б місцезнаходження своє. Пригрозив, що якщо... Она мне скажет это все, он ей больше звонить не будет, и мне домой больше звонить не будет, и все. Правду приховати важко, особливо, коли вона страшна. Все ж таки мама дізналася. И приходит ко мне Вика 30 января 2015 года и говорит, Лена, он Дебальцева. 10 лютого Андрій пішов у свій перший бій. Їх батальйон прикривав штурмову групу. Дві доби хлопці ночували в посадці під відкритим небом біля вогнища. А 12-го рушили у Дебальцево, звідти до селища Логвино. Коли хлопці зайшли в село, їх зустрічали, махали прапорами. Але коли ті підійшли ближче, то зрозуміли, що потрапили в засідку. Розпочався бій. Спочатку сепаратисти підбили одну машину, потім іншу. В перестрілці Андрія було поранено в ноги. Через поранення він не міг підвестися, але лежачи на землі, він перезаряджав автомат, давав свої набої. Можливо, ще трохи і його б врятували, але війна є війна. Одна куля змінила все. Вона позбавила хлопця страждань і відправила його до іншого батальйону – воїнів світла. Тіло хлопця забрали сепаратисти. Потім його змогли обміняти бійці батальйону «Донбас». Тіло перевезли до Херсона. В останню путь бійця проводжали в стінах кіноконцертної зали «Ювілейний». Попрощатися 23-річним Андрієм прийшли сотні земляків. На полі бою хлопець показав себе справжнім чоловіком. Він не боявся за себе, він переймався за бойових товаришів. Великі та героїчні вчинки дарують безсмертя. Хоча Андрій зараз і не поруч з нами, він все одно у наших серцях, у наших спогадах, у нашій з вами історії. Жителям села Малокаховка представники служби порятунку 101 нагадали елементарні правила користування пічним опаленням, адже одна з перших причин загорянь – безвідповідальне поводження та неправильна експлуатація джерела обігріву. Разом з інспекторами Державної служби надзвичайної ситуації протипожежний стан перевіряли і наші кореспонденти. Перед печкой у вас должен стоять металлический диск 50 на 70. Ну, вы и там, значит, чтобы у вас жаренки не выпадали, потому что у вас ковер, он из горячего материала, может быть, пожар. Поставите вот этот металлический диск. Значит, также, ну, у вас нет места над печкой, нельзя сушить вещи. Значит, если вы вещи сушите, да, ложите рядышком, потому что может загореться. Ось таку навчально-профілактичну бесіду МНСники провели з жителями села Малокаховка, які для обігріву використовують пічне опалення. Розмова виявилася цікавою і найголовніше корисною, зізнається господиня будинку. Валентина Михайлівна вже не один десяток років користується пічним опаленням. Груба у господині не у зразковому стані, відсутній металевий лист біля отвору опалення. Втім, жінка пообіцяла все виправити. Слава Богу, вже 63 роки топимо. Не дай Бог, звісно, не було такого нічого у нас, не случався, у нас не пожар, нічого. Держимо в чистоті, в порядку, все ви самі бачите. Є дрібні зауваження у рятувальників і до Станіслава Івановича. Господарю інспектори дали пам'ятну листівку, де є прописані норми і правила пожежної безпеки. Такі інструктажі обов'язково потрібні. От я зробили замечання, мені сюди треба медалістку. Пластинки поставить, отрубив, ковры убрать. Надо так, інструктор. Аби запобігти нещастю, говорять рятувальники, чергове нагадування елементарних положень, про які люди схильні швидко забувати, не буде зайвим. Ми намагаємось донести до людей не тільки питання пожежної безпеки, але й ті сезонні ризики, які виникають на теперішній час практично на всій території нашого району, ну, мабуть, і всієї країни. Основне завдання цього місячника – це
зняти ризики небезпеки, пов'язані з пожежами. А саме це пічне опалення, це перевантаження електромережі, це небезпечне поводження з вогнем. Ну, а також є така дуже вузька, але ж дуже смертоносна ситуація. Поєднання – це вживання алкогольних напоїв, паління у ліжку. Рятувальники певні, такі профілактичні рейди зменшать ризик виникнення пожеж у рази, а дотримання елементарних правил користування пічним опаленням посприяє тому, щоб джерело тепла не перетворилося на джерело лиха. Оля Швидка, Ігор Печенка, телеканал «Скіфія». В Україні стартував 12-й фестиваль нового грузинського кіно. У кількох містах глядачі ознайомились з картинами відомих кінорежисерів, які неодноразово були відзначені престижними міжнародними преміями. Вже третій рік поспіль оцінити грузинські кіношедеври мають змогу і херсонці. Цього року у кожного охочого була нагода відвідати прем'єру стрічки «Мандарини». На багатонаціональній Херсонщині проживають і грузини, тому голова херсонської грузинської діаспори Еліко Маркелія не втрачає жодної можливості познайомити херсонців з самобутньою культурою та менталітетом свого народу. Вже втретє фестиваль грузинського кіно в Україні дістається нашого міста. Мені дуже хочеться передати культуру Грузії, мені дуже хочеться показати велику душу грузинського народу в моїй любимій Україні. І хочеться поділитися тою любов'ю, яку мені дала Грузія до совершеннолетия, а все остальное я отримала в моїй любимій Україні. Я прийшов сьогодні подякувати і представників Грузії, і грузинську діаспору, і громадської організації «Лорі», яка є одним із найбільших представників саме цієї національності, за ту активну позицію, яку займають в місті нашому, і за ту, знаєте, позицію дружби і співпраці між Херсоном і Грузією, між нашими всіма народами. Цьогорічний показ присвячено 20-й річниці створення грузинської діаспори в Україні. Тому, аби підтримати співвітчизників, до Херсона завітав віце-консул консульства Грузії в Одесі Іраклій Абесадзе. Очень важно для нас, как представителей государства Грузии в Украине, что в городе, в Херсоне есть грузинская диаспора. Очень активно, наверное, все херсонцы знают руководителя нашей диаспоры, который патриот Грузии и патриот Украины. Да, наверное, никто не может сказать, какую страну она больше любит. І дуже активно робить все для того, щоб популяризувати Грузію в Україні. Цього року не випадково до перегляду херсонцям було запропоновано драму грузинського режисера Заза Урушадзе «Мандарини», адже фільм розповідає про 90-ті. Роки лихоліття для грузинів, період війни в Абхазії. Подібний військовий конфлікт зараз переживає і Україна. Стрічка, яка вчить не забувати про людяність, нагороджена премією за найкращу режисуру на 29-му Варшавському кінофестивалі у 2014 році, а у 2015-му номінована на премію «Оскар» та «Золотий глобус» у номінації «Найкращий фільм іноземною мовою». Сьогоднішній фільм, він більше такий чувствительным для меня тем, что у нас буквально вчера была годовщина революции гидности. И этот фильм чем-то говорит об этой революции, о том, как, насколько Россия агрессор, и как она себя вела в Абхазской войне, и что происходит. Развязка фильма, вот именно развязка фильма идет о том, что добро всегда побеждает. На третьому Чорноморсько-Балтійському форумі було підписано угоду про обмін культурними надбаннями між Херсоном та грузинською діаспорою. Саме там і виник проєкт «Маленькі кухарі», який було презентовано на цьогорічному фестивалі грузинського кіно в Херсоні. Протягом кількох етапів херсонські дітлахи мали змогу показати кулінарні таланти. Переможець, якого визначать наприкінці року, поїде до Грузії. То, что наши дети с детства вместе с грузинскими детьми будут общаться, будут проводить какие-то совместные конкурсы, это, наверное, очень важно. Почему? Потому что направление, вектор, что Грузии, что Украины, идти в Европу. И нас объединяет вот эта единая цель. Окрім Херсона, шедеври нового грузинского кино мали змогу побачити в Києві та Харкові. Оксана Страмнова, Віктор Вітюк, телеканал «Скіфія». «Закохані в батик» – це нова виставка, що відкрилась у міській галереї «Синій кіт». Художники-аматори запрошують на експозицію, адже тут демонструється уся краса мистецтва розпису на тканині. З виставки розповідає Світлана Піцан. Десятки картин, яскравих та фантазійних, розкривають чарівний світ мистецтва, створений художниками-аматорами. Виставка «Закохані в батик» об'єднала авторів, для яких творчість – це не основна професія, а можливість відпочити, поринути в гармонійний світ любові, спокою і миру.
Для мене батік – це містерія, в якій поєднані вогонь, який розтоплює віск, вода, яка розчиняє барви, земля, яка, з якої складаються матеріали, з якими ми працюємо. І воздух – це, мабуть, наші ідеї, думки, наші рухи, коли ми наносимо барви на тканину. І суміщення всіх цих складових, вони самі творять те, що називається батік. Новачки всі починають з холодного батика, коли спеціальний резерв готується, обводиться контуром і тоді все це заливається кольором. Найскладніше – це техніка гарячого батику, це моя улюблена техніка. Ще 15 років тому на базі дитячої художньої школи відкрились курси з батику для дорослих. І от щотижня по суботах, незалежно від погоди, настрою, жінки різного віку та професії поспішають до свого вчителя – Людмили Пустовалової. Вона багато років закохана в мистецтво батику і передає свої знання і дітям, і дорослим. Взрослые, мало того, что они приходят рисовать, все, они еще несут с собой что-то. Они делятся своими мыслями, своими какими-то желаниями. Мы учим рисовать, учим думать, учим мыслить, учим композиции. А техника – это наш конек. Что хорошо в художественной школе, то ты, когда опускаешься на уровень детей, ты перестаешь комплексовать и начинаешь проявлять свои способности. Тем более педагоги этому как бы всячески способствуют. Вот. Конечно, я боялась, но хотя я до сих пор уверена, что моя первая работа в горячем батике, я считаю ее просто гениальной, я ее сам больше всех из работ люблю. За легендою, один з небесних покровителів Індонезії побачив, що люди там сумні. Тож навчив їх батику, щоб наситити їхнє життя барвами, що звеселяють душу. На острові Ява одяг з тканин, розписаних вручну, дуже популярний. До Європи це мистецтво прийшло у 1835 році. Тоді ж в Голландії було відкрито першу фабрику з виробництва батику. Згодом ця техніка стала основою для створення набивних тканин. Вона сучасна сьогодні і захоплює багатьох. Это хобби, которое занимает большую часть жизни, и, возможно, в будущем я буду еще более совершенствоваться в этом направлении. Потому что для меня батик – это прежде всего гармония. Когда ты что-то делаешь своими руками, это всегда умиротворяет и гармонизирует тебя. Дуже люблю різдвяну тему кожного року. Саме свято надихає на те, щоб зробити якесь панно, роботу саме на цю тему – різдвяних новорічних свят. Казкові картини, створені прекрасними жінками Херсона, не залишать вас байдужими і подарують яскраві емоції. Виставка «Закохані в батик» експонується у дитячій галереї «Синій кіт», що по вулиці Суворова. Світлана Піцан, Володимир Чепиного, телеканал «Скіфія». На сьогодні в нас все. Повніша інформація на сайті skifia.ua. Заходьте на нашу сторінку у Фейсбуці «Філія НТКУ» Херсонська регіональна дирекція «Скіфія». Гарного вам настрою і позитивних новин. До побачення. Сьогодні вночі та завтра в день по Херсону та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці місцями туман, слабка ожелить. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 1-6 морозу, в день 0-5 тепла. По Херсону вночі 4-6 морозу, в день 1-3 градуси, вище нуля.